Що житомиряни думають стосовно ідеї реалізації на території торговельно-розважального центру Global UA, фітнес-центру та басейну? Справді я інколи з'являюся в Глобалі, справді там гуляю з дівчиною, можна сходити у кафе, тобто випити якоїсь кави. Що, зі знайомими, подружками різної категорії ходимо в Глобал, щоб погуляти, посидіти в кафешки, в кіно сходити, по магазинам і так далі. Звісно, Глобал нравится. Ну а почему тебе нравится? Потому что там есть места, где можно отдохнуть, можно походить, просто пообщаться с людьми. В Глобале очень классно. Я туда часто хожу, вот там сижу на лавочках постоянно. В Глобале еще в караване, в Глобале, да? В Глобалі. Влаштовує те, що зручно купувати різні речі, ти можеш спокійно собі роздягнутися, все приміряти, роздивитися. І з дітьми багато різних кафе, розважальних закладів є, атракціони різні, да, Златка? Да. Хороше місце провадження з друзями. І з дітьми теж, якщо у кого є діти. В Глобал віддихати – це, мабуть, каток або боулінг. Що житомиряни думають стосовно ідеї реалізації на території торговельно-розважального центру Global UA, фітнес-центру та басейну? Так, мабуть, за, звичайно, це добре. Тримати себе в формі і басейн, і для діток, якщо там буде, це класно. І для дорослих корисно. Тільки за. Мы бы посещали Глобал с моей женой, с моим ребенком, если бы там открыли фитнес-центр. Если бы открылось, мы бы заходили на выходных, отдыхали бы. Ну, если в Глобалі откроється там фітнес-центр чи басейн, то, звичайно, буду ходити посещати, мені це буде дуже цікаво цим зайнятися. І я думаю, досить не завадив би там якийсь оздоровчий спортивний комплекс, для того, щоб все-таки тримати все в формі, займатися спортом, ну і робити це ще кращим та гарнішим. Ну так, да. Думаю, гарний спорт. Це добре. Посещав, звісно, і було б більше посетителей серед моїх друзів. Басейн достатньо хорошо, це, ну, як би, полезна річ, вот, для здоров'я. А, добре. Дуже добре. А ви б ходили? Так, напевно. Ну, фітнес-зал точно. Ну, гарно, звичайно. Спорт – це хорошо.